Вітаю всіх, хто з нами і хоче дізнатися про життя краю саме від нас. У суботньому випуску ми зібрали для вас найактуальніше, тож у часі мої колеги розкажуть про таке. Сучасна техніка, волонтерська допомога, захист інформації, депутатський голос, перервана мандрівка, тепловий удар, привілей чи тягар, життя біля кордону, нова назва, декомунізація в дії. А поки весь світ обговорює турецькі події, на українському Донбасі знову неспокійно. За минулу добу на фронті спостерігається значна активізація бойовиків. Вони продовжують застосовувати важке озброєння всупереч мінським домовленостям. Загалом поранення отримали 6 українських військовослужбовців. Загиблих, на щастя, немає. Про це традиційно повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко. Проте один боєць все ж загинув. Він днями отримав важке поранення під Кримським внаслідок підриву на вибуховому пристрої. Медики не змогли врятувати воїна, він помер у госпіталі. Крім того, один військовий потрапив у полон. У ніч з 14 на 15 липня цього року загинуло 10 та поранено 13 окупантів. І вже 15 липня тіла загиблих російських військових вивезено з моргу Донецької обласної лікарні імені Калініна до Росії на двох спеціально обладнаних автомобілях КАМАЗ. За інформацією Головного управління розвідки Міноборони, з Росії прибуло чергове підкріплення для бойовиків. На станцію Іловайськ приїхало 3 цистерни з паливно-мастильними матеріалами, на станцію Суходольськ прибув залізничний ешелон з паливно-мастильними матеріалами та боєприпасами. І до Харцизька привезли міномети 85 штук калібром 120 мм і 40 штук калібром 82 мм. Аби зібрати кошти на сучасну техніку для бійців АТО на передовій, волонтери витратили майже півроку. На понад 40 тисяч гривень закупили ноутбуки і планшети для офіцерського складу. З допомогою техніки вони зможуть за півхвилини визначити, звідки йде вогонь. Бачила обновку і наша знімальна група. Завдяки спеціальній програмі, що буде вмонтована в усі планшети, офіцери зможуть врятувати життя своїх бійців, уникнути великих втрат техніки і нанести відповідний удар за лічені хвилини. Ми до сих пор воюємо, ну, по суті говоря, мотиками. Тобто у нас автомати 40-х годів, 76-го року, тобто різне старе дуже обладнання. Противоположна сторона, вона має більш сучасне оружие, більш сучасні технології, і ми, ну, як можемо, своїми силами намагаємося допомогти. Тобто ми немного допомагаємо, звісно, в масштабах, наприклад, той же 128-ї бригади, ну, скільки можемо. От зараз передаємо планшети. В ці планшети, вони будуть допомагати артилерії, наприклад, офіцерам старшого составу будуть допомагати определяти в считані минути, откуда йде корекція огня. На жаль, волонтерство на Закарпатті слабшає з кожним днем. І щоб назбирати 40 тисяч гривень, на цю техніку знадобилося понад півроку, каже пан Сергій. Збирали гроші з усіх куточків Закарпаття. Найбільше жертвували, як правило, сім'ї рідних, які зараз воюють на сході. В Раховському, Тячівському, Мукачеві, по всьому Закарпаттю. І люди здавали не так, як було от раніше, хто по 5, хто по 10 рублів, хто скільки мог давати, стільки здавали. Більше всього от Мукачевський район, Тячівський і Раховський здали. Они больше всего сдавали, ну, потому что им близка эта беда, потому что дети их не воюют, и это непосредственно для тех же самых детей. Люди поздавали, в общей сложности там около 41 тысячи собрали. Чому закупили саме таку техніку? Бо ж на питання, чого найбільше не вистачає на передовій, більшість офіцерів відповіли – нових технологій. Тож уже завтра ноутбуки, планшети і зарядні пристрої передадуть бійцям на передову. Боротьба за Можіївське золото триває. Прокуратура оскаржила рішення місцевого господарського суду, який зобов'язав ТОВ «Закарпатполіметали» передати карпатській рудній компанії лежалі хвости, що накопичені в процесі видобутку золота та не перероблені в повному обсязі надра. Їх балансова вартість понад 29 мільйонів гривень. Як повідомляє прес-служба прокуратури Закарпатської області, перед цим суд неправомірно розглянув та задовольнив вимогу позивача щодо передачі корисних копалин. Не було враховано судом і ту обставину, що право користування надрами засвідчується актом про надання гірничого відводу, який у ТОВ «Карпатська рудна компанія» відсутній. Загалом запаси Можіївського золоторудного родовища оцінюються у понад 30 тонн золота вартістю близько 1,5 мільярда доларів.
Рахівські депутати працюють в поті чола. На засіданні, яке провели в п'ятницю, було ухвалено кілька важливих для району рішень, зокрема, що стосується змін до бюджету. Пролунали на сесії звернення до Верховної Ради, втім, з ними парламентарі ознайомляться вже після канікул. Детальніше в сюжеті. В сесійній залі Рахівської районної ради по аналогії з українським парламентом депутатів було не густо. Тім, наявність кворуму дала можливість головуючому розпочати засідання. Хоч на порядок денний було винесено всього з десяток питань, всі вони стосувалися важливих сфер життєдіяльності району. Та навіть незначна кількість матеріалів тягне значні канцелярські затрати. Тому голова ради оголосив про запровадження режиму економії та форсований перехід на електронний документообіг. У мене душа болить, іде витрат на ці закупки, ці бумаги, на заправки цих принтерів, ламаються принтери, не витримують таких нагрузок. Мене душа болить. І це є постійна проблема. Створення віртуального офісу та бази матеріалів спростить депутатам процес вивчення документів та пришвидшить їх правку. При нагоді в мережі і вестимуть обговорення. Все для того, аби зекономити та відмовитись від тон макулатури. І в подальшому ми вже не будемо такі великі пакети роздруковувати в порядку денного, тому що десь нема потреби. Кожен вже, я думаю, 99% вже має кожен у себе вдома чи на роботі той комп'ютер, електронну пошту, де зможе собі прочитати заздалегідь до проведення сесії районної ради і вивчити все. Подумали депутати і про захист віртуальної інформації. Зокрема, виділили чималий фінансовий ресурс на модернізацію програмного забезпечення відділу мобілізації. Тут щодня опрацьовують масив документів під грифом «таємно», розсекречення яких загрожує державній безпеці. Мобілізаційні документи мають готуватися на комп'ютерах, які захищені. В даний час воно вимагає переробки ліцензії. Попросили районну раду нам додати ще декілька тисяч, щоб ми могли технічний захист інформації чим пошвидше зробити, бо інакше ми не можемо працювати з секретними документами. Не оминули обранці і питання медицини. Зокрема, було зачитано звернення до обласного департаменту охорони здоров'я з проханням зберегти ліжко-місця у Верхньоводянській дільничній лікарні. Їх скорочують майже щороку, що суперечить нормам відносно кількості населення. На 10 тисяч населення має бути 60 ліжко-місць. Повідомляю вас, що Верхньоводянської амбулаторії скорочені всі дитячі ліжка, та всього залишалося 10 ліжко-місць для дорослих на 7200 населення. Наступне звернення та вже до центральних органів влади озвучив один з депутатів, що, мабуть, припав до флешмобу кількох західноукраїнських міст. Мета полягає в запровадженні мораторію на підвищення тарифів та негайний перегляд цінової політики у житлово-комунальній сфері. Збільшення розміру тарифів на житлово-комунальні послуги, газ, електрику призведе до різкого зниження рівня життя кожного громадянина. В свою чергу відсутність коштів населення призведе до соціальної напруги. З-поміж решти питань потенційно найуспішнішим може бути голосування за розширення туристичної зони та створення такого собі курортного гіганта в селах Чорна Тиса та селищі Ясіня, спільно з популярним карпатським Буковелем. Цю ідею підтримали одноголосно. Ми готові підтримати цей проєкт. Вони хочуть розвивати цей туризм, похожий на Буковель, на нашій території Рахівського району. На сам кінець депутати узгодили графік подальшої роботи, а слово взяв очільник районної адміністрації. Завдяки народному депутату Василю Васильовичу для Рахівського району з державного бюджету виділено дуже значні кошти. Я лише побажаю йому від всіх нас наснаги у роботі депутатській і надалі так тримати і турбуватися про наш Рахівський район. Дякую. Житель Берегівщини виростив міні-плантацію конопель. Під час проведення операції «Макс» слідчі навідались до непрацюючого жителя села Бакта. Чоловік уже відсидів за наркозлочини, однак не зрадив власним звичкам. В результаті обшуку на присадибній ділянці виявили 64 стебла коноплі. В оселі селянина поліцейські знайшли плоди його сільськогосподарської діяльності – паперовий згорток з марихуаною. За незаконне вирощення конопель, виготовлення і зберігання наркотичних засобів фермеру загрожує в'язниця.
На Ужгородщині під час гри трирічний хлопчик впав у канал і втопився. Медики констатували смерть дитини. Трагедія трапилася в п'ятницю ввечері у селі Петрівка. Троє дітлахів, трирічний хлопчик, його шестирічна сестра та ще одна дівчинка гралися поблизу каналу. Найменший під час гри послизнувся та впав у нього. Мати хлопця на той час перебувала в Ужгороді, доглядати за онуками лишився дідусь. Пенсіонер намагався врятувати дитину, надавав долікарську допомогу, однак безуспішно. 13 дітлахів з Дніпра, відпочиваючи в Карпатах, опинилися на лікарняному ліжку. Туди їх відправив тепловий удар. Саме під час однієї з гірських мандрівок юні туристи відчули слабкість та запаморочення. Керівники групи зафіксували рекордну для високогір'я температуру – 40 градусів. З вершини гори Стара хлопців та дівчат евакуювали рятівники та доправили в районну лікарню Рахова, де вони швидко пішли на поправку. Це перші сутки. Да, в 12 часов, рівно сутки, як вони сюди прибули у нас. Все нормально з ними, да, так? Так, прекрасно. В лікарні вони провели менше доби, а почувають себе добре. Школярі з Дніпра, незважаючи на юний вік, досвідчені мандрівники. Зі своїм туристичним гуртком вони часто подорожують, тож вихід в гори не став чимось неординарним. Єдине, чого ніколи тут не спостерігали – аномально високу температуру. Чарка била і сталося тепловий удар, і все. Спочатку був жар, у мене температура і тошнило. Сонячний удар нам поставили діагноз. Палюче сонце та 40-градусна спека почали косити дітлахів одне за одним. Вони саме долали вершину гори Стара, де нікуди сховатися від променів світила. Додала проблеми і перевтома, адже в похід група вирушила майже одразу після тривалого переїзду потягом. Другий день маршруту, це ми тільки почали свій шлях. Діти 50% було групи підготовлені. У мене в групі було 17 осіб, з них 15 дітей і двоє дорослих. За всі роки туристичних походів керівник гуртка вперше стикнувся з подібною ситуацією. Каже, вихованці завжди проявляли витривалість, однак сукупність факторів поклала більшість на лікарняне ліжко. А от інформацію, що гуляє мережею про нібито отруєння, чоловік спростовує. Общі недомагання всего организма и переутомление после того, как их доставляли сюда, нагрузка была 3 часа езды по горам. Ребята были ослаблены. Таких, как таковых, признаков тяжелого заболевания и инфекционного не наблюдалось. Ни рвоты, ни температуры, ни поноса, ни болей, даже головокружения нет. Они выспались, себя прекрасно чувствуют. Попередне, конечно, мы забирали анализы на кишечную флору уже санепідемстанція говорить о тому, що там нічого не висівається. Медики надали всю необхідну допомогу. Дітлахів приєднали до крапельниць та провели детоксикацію. Щоправда, висловлюють певні нарікання до дій рятувальників, які вчинили промивання шлунку безпосередньо на місці інциденту. 4 часа з чим-то приїхали к ним рятувальники, надавали допомогу, тому практично весь табір із 13 чоловік не спав. Ребят, мы уложили, госпитализировали наше отделение с подозрением на инфекционное заболевание, но после того, как они отоспались, уже через 3 часа на 5 часов состояние было у всех удовлетворительное. Признаков заболевания не было, и на сегодняшний день они бы уже хотели уходить. Причин тримати довше юних мандрівників у лікарів нема. Проте на цьому швидше за все їхня подорож Карпатами завершиться. Та попри все, діти залишаються в гарному настрої та обіцяють повернутися, аби подолати маршрут до кінця. На Закарпатті прикордонники Мукачівського загону спільно з митниками виявили майже 3000 пачок контрабандного тютюну, які намагався приховано перевезти громадянин Угорщини. Міжнародний пункт пропуску Лужанка-Угорець прибув автомобілем «Опель». Відпрацьовуючи наявну оперативну інформацію, прикордонники ініціювали проведення поглибленого огляду авто. Як результат, в конструктивній частині багажного відділення охоронці кордону і виявили прихований тютюн. Цигарки та авто були вилучені. Життя у прикордонних селах завжди мало свою специфіку. Близькість до кордону надавала більше можливостей місцевому населенню для заробітку. До того ж, про такі населені пункти держава інколи більше дбала, адже вони наче вітрина. В селу географічного розташування Закарпаття межує з 4 країнами, а тому прикордонних поселень у нас немало. Як і чим живе одне з таких сіл, розкажемо далі у сюжеті.
Селище Вилок межує з Угорщиною. Декілька років тому навіть статус прикордонного села і постійний рух вантажівок за кордону і за кордон не допомагав населеному пункту вирішувати, бодай, проблеми з дорогою. Сьогодні ж, за словами секретаря селищної ради, село процвітає. Люди мають можливість за кордон ходити. Маємо досить багато приватних підприємців, які підтримують інфраструктуру населеного пункту. Маємо досить багато заправок. Відповідно до чинного бюджетного кодексу маємо досить великі поступлення у порівнянні з тим, які у нас були раніше у зв'язку із поступленням від акцизів. І от ми ці гроші використовуємо для благоустрою населеного пункту. Ремонт дороги також актуальний. Цього року ми запланували і бажаємо використати на ремонт вулиць біля 3,5 мільйонів гривень. То 5-6 вулиць населеного пункту, як капітальний ремонт, так і поточний. Ну, думаю, що після таких погодних умов воно абсолютно актуальне, бо дороги дуже в поганому стані і відповідно інтенсивність руху теж вимагає відповідних поліпшень як стану дороги, так і всього остального. У багатьох прикордонних селах існує проблема з україномовними навчальними закладами, а також з учителями, які б володіли українською мовою. Навчальних закладів у нас дві – з українською мовою навчання і з угорською мовою навчання. У нас, наоборот, дуже от такий добра українська школа, якраз із-за того, що дуже файно викладачі викладають українську мову. У нас біля 5-6 населених пунктів, а може інколи і більше, от якраз з угорськомовних сіл, доїжджають діти якраз до нашої української школи для навчання. Відповідно, якраз із-за цього, аби більш досконало вивчити як українську мову, так і мати можливість у майбутньому використати у житті. Щодо дошкільних навчальних закладів, то такий у Вілку лише один, але угромовний. До того ж переповнений. Хоча планується невдовзі ремонт, який дасть можливість виховувати тут ще декілька груп. Май більш діточки є на групі як норма. Якщо там у ясельному групі 18 дітей норма, та є 25, і так у старшій групі теж 28 норма, та є 35, ну дуже-дуже. Актуальним є питання щодо програми децентралізації та об'єднання громад. Були такі питання, піднімалися, і оскільки у нас бюджет, відповідно, досить великий і досить наповнений, було таке, навіть не знаю, можливість така, що до нас будуть приєднувати села. Ну, відповідно, процес ще не сформований, села самі мають прийняти рішення про об'єднання, відповідно, ініціювати своє приєднання до якихось інших населених пунктів. Крім КПП, на території селища розташовується не одне підприємство. Це і деревообробний завод, взуттєва фабрика та радгосп «Тиса». Немитницею єдиною, так можна охарактеризувати життя даного населеного пункту. На черговому пленарному засіданні Верховної Ради України 14 липня народні обранці прийняли постанову, згідно якої нові назви отримали два міста, 11 сіл та селищ, а також один район. У списку перейменованих і Хуське село Жовтневе Драгівської сільської ради, яке відтепер має назву Забереж. За проект рішення проголосували 238 депутатів. Наші журналісти вирішили дізнатися, як це сприйняли місцеві і чи таки має нова назва історичне коріння. Насамперед, що цікаво, в Жовтневому нині Забереж місцеві про офіційне перейменування їхнього населеного пункту дізнались від журналістів нашого каналу. І так перші запитання звучали від них, а не від нас. Люди цікавились, яку саме назву отримало село. Наша відповідь їх не шокувала, навіть навпаки. Виявилось, що нова назва має історичні коріння. Ну, Забереж то нормально, так і було. Бо і раніше було. Жителі села Драва, якщо і питаєш, куди? На Забереж. Проте досі не всім зрозуміло, чому рамки декомунізації торкнулись їхнього села. Старожили кажуть, назва Жовтневе походить від осіннього місяця, коли заснували село, а не від жовтневого перевороту. Відтак і реакція людей на певні зміни неоднозначна. Одні здивовані, інші не мають нічого проти. Що вони там рішили, значить, то правильно, так треба зробити. Ну ви не проти, в принципі, що його перейменували. Звернулись за коментарями ми в Драгівську сільську раду, до якої відноситься перейменоване село. Голова села позитивно відреагував на те, що зрештою їхні клопотання в столиці задовільнили. Адже пропозиція Жовтневе перейменувати на Забереж належить безпосередньо самим місцевим. Мені дуже приємно, що наше село Жовтневе, а тепер Забереж, стало таке знамените, що дійшло до Верховної Ради. Так, ми подавали таке клопотання того, що була
було, що може бути село Мараморош. Но так як воно не має ніякого історичного значення для Драгового, для села Жовтневого, ми дали клопотання, щоб назвати його Забереж. Оце наші предки, наші діди, наші баби. Все казали, де йдеш? Іду на Забереж. У сільській раді повідомили, жителі Жовтневого отримали не лише нову назву села, а й вулиці, на котрій проживають. Вона досі була Жовтневою, наразі перейменована на Івасюка. Загалом у Драгові підпадає під дію закону про декомунізацію до 15 вулиць, з яких практично всі вже перейменували. І знову про хуст. Тамтешні рятувальники опановують сучасне гідравлічне обладнання німецького виробництва. Їх вручили колеги із церковної добровільної пожежної команди села Дерцен. Гідравлічний апарат – незамінний помічник для рятувальників, передусім під час ліквідації наслідків ДТП, коли для вивільнення потерпілих з понівечених транспортних засобів потрібно розрізати, розтискати чи стискати металеві конструкції. Також можна його ефективно застосовувати під час розбирання різного роду завалів, піднімаючи і опускаючи конструкції. Додам, що раніше хуським рятувальникам вже передавали амуніцію та спецодяг, який захищає бійця від вогню. Щороку 16 липня бухгалтери святкують своє професійне свято. В Україні його відмічають вже 12-й рік поспіль, згідно указу президента України про День бухгалтера від 18 червня 2004 року. Хоча закон, де були закріплені основні положення, був прийнятий ще у 1999 році. Які ж вони бухгалтерські трудові будні, розказали самі фінансисти. Узгодити дебет з кредитом, підрахувати видатки та витрати, видати зарплатню працівникам чи підрахувати бюджет – все це на плечах бухгалтерів. Працівник, який практично закоханий у цифри і без якого не обходиться сучасне суспільство. Цими днями бухгалтери нашої країни відзначають своє професійне свято. Дуже много переживає, дуже много мусить читати, слідкувати, працювати над собою щоденно, щохвилинно. І для того, щоб прийти керівнику і підсказати ті чи інші рішення, керівник завжди каже, мені не лише одну пропозицію, дві-три подавайте, тому що треба завжди мати якісь запасні варіанти. Щоденно потрібно фіксувати, відображати любу господарську операцію, яка відбувається. За словами бухгалтерів, за 20 років ця професія значно змінилася. Раніше частина бухгалтерської роботи полягала у накопиченні інформації, яка потребувала значних зусиль. З розвитком інформаційних технологій все змінилося. А на противагу стереотипу фахівці запевняють, що їх професія творча. Міжнародні стандарти обліку, вони дають певні базові принципи, відповідності до яких, не порушуючи, бухгалтер повинен відобразити економічну інформацію для прийняття рішень його основним користувачем – це власником. А щоб бути справжнім бухгалтером, як кажуть самі фінансисти, потрібно пуд солі з'їсти. Мати хорошу ерудованість. Постійно розвиватися, щоденно, щосекундно, тому що постійно час нам диктує якісь нові вимоги, на які потрібно реагувати. І лише той успішний бухгалтер, який цим речам відповідає. А от Володимир Москаленко розповідає, що за 50 років роботи 28 з них у сфері податкової служби. Чоловік згадує, як тоді все розпочиналося із кооперативів, як здобував знання. Коли почала формуватися податкова служба, то податківців набрали, не так їх вже не було. Їх брали і ми вчилися. У нас сформувався тоді відділ. Треба було перевіряти, що підприємців, що треба перевіряти бухгалтерів. Я брав документи підприємства особисто, кооператива, бо починалося з кооперативів тоді ще перевірки. Я ходив додому до Бігонюка, вдома накривали, розкладували всі бумаги, і він мене вчив чистої бухгалтерії, де що треба дивитися. Як згадує Віктор Янцо, то і престижність професії змінювалася. З 80-х до формування української держави професія бухгалтера тільки зміцнювала свої позиції. Однак так тривало недовго. Згодом в основі будь-якого обліку став саме податковий. Стикався, десь узгоджувався, десь не узгоджувався з бухгалтерським обліком. І на бухгалтерський облік бухгалтери почали звертати менше уваги. Потім всі зрозуміли, що потрібно щось зробити для того, щоб був лише один облік. І з 15-го року у нас практично зараз один облік. Бухгалтери не тільки привітали одне одного із своїм професійним святом, а й відзначають найкращих. Так, за сумлінну та нелегку щоденну працю обласні фахівці отримують квіти, грамоти та подарунки. Незважаючи на літні канікули, юні танцюристи селища Буштину не покидають стін навчального закладу, а сумлінно вивчають нові рухи майбутнього танцю. Кажуть, завдяки постійній праці та відповідальному ставленні до своєї діяльності їм вдалося гідно представити свій край та стати переможцями міжнародного конкурсу, що проходив в Болгарії. З творчістю малечі ознайомилися і мої колеги, тож більше дізнавайтеся з сюжету.
Майбутні вчителі, медики, інженери та хореографи. Тут зібралися діти з різними долями, але спільним бажанням – танцювати. Завдяки хореографічному колективу «Квіти Карпат», який працює на базі Буштинської гімназії-інтернат, у дітей є така можливість, і вони нею з радістю користуються. Танці розвивають людину, і ця можливість не лише підтримувати свою фізичну форму, але й відвідувати якісь фестивалі, конкурси, дізнаватися нове. Це знайомство з другими колективами. Це велика можливість побачити світ або ознайомитися більше з культурою свого краю. Забуваючи про біль в ногах та втому, юні танцюристи займаються по 3 рази на тиждень. У кожного з них своя мета перебування в колективі. Мені подобається цим займатися. Я багато бачу по телевізору, як цим займаються. Нещодавно я побачив на Кам'янець-Подільську свого кумира Влада Яму. Мені дуже подобається, як він танцює. Вже багато років поспіль керує хореографічним колективом пані Олеся. Каже, не просто вчить малечу танцювати, а вчить жити танцями. Хореографія розвиває в дітей гибкість, пластик, гнучкість пластику, краса тіла, осанка. Наші діти ходять зовсім інакше по вулиці навіть. Вони горді, вони з високо піднятою головою, вони стараються, не сутуляться так, як інші діти. Тобто це багато є навіть таких дітей, яких дають до мене в студію для того, щоб вирівняти осанку, для того, щоб дитина більш впевненіша була у своїх власних силах, у собі, бо коли дитина на сцені, то вона розуміє, що на неї увага, на неї дивляться глядачі, на неї особливе звернення, і тоді вона вже зовсім інакше починає себе вести, і він інакше веде себе і вже і в класі, і на вулиці, і в повсякденному житті. Також старається частіше залучати свій колектив до різних конкурсів та фестивалів. Адже це не тільки допомагає дітям розвиватися, а й отримувати багато позитивних вражень. Стараємося їздити на фестивалі. От тепер нас у Буковель запросили, плануємо у жовтні місяці. Стараємося кудись просунутися так, щоб дітки були, десь бували, щось бачили, щось нове. Тим більше, коли ми їздимо кудись на фестивалі, стараюся їм зробити і екскурсійну програму. Найбільше хореограф пишається перемогою своїх підопічних в міжнародному конкурсі, з якого нещодавно повернулися. Розповідає, було багато конкурентів, тож перше місце далося нелегко. 16 дітей їхало абсолютно без мам, без тат. Деяких діточок супроводжували батьки, але більшість дітей їхало самостійно, як це. І тим не менше, слава Богу, живі-здорові, всі повернулися щасливі з медалями, зайняли там перше місце. Це вже як міжнародний фестиваль, там було дуже багато теж конкурентів. Попереду у хореографічного колективу ще багато різних конкурсів. А щоб і звідти повернутися переможцями, знову відправились до тренувань. Дякую за те, що були з нами. Пам'ятайте, ваша довіра для нас головне. Випуск підготував Юрій Павлишинець. Бажаю тільки гарних новин. Бувайте!